Мої солоденькі, всім привіт! Яке рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина. І сьогодні, друзі, нічого не змінилося, лише, як ви бачите, фон. Я знімаю в польових просто умовах. На жаль, я переїхала з Києва тимчасово і змогла з собою взяти тільки своє кільце освітлення і, звісно, камеру і ноутбук, і трішки косметосу. Знімати для вас дуже хочеться, залишати вас надовго, знаєте, так, для мене неприємно. Я надію, що ви теж чекаєте на мої відосики. Тим паче, друзі, у мене сьогодні для вас косметос з польського інтернет-магазину Єзебра, на якому ви можете знайти не тільки, в принципі, косметичні бренди, а й щось таке для дому, для душі, для себе, парфумерія. Коротше кажучи, просто купа всього, і особливо свічечки, друзі. Я думаю, що це зараз дуже сильно актуально. Інтернет-магазин Єзебра існує вже 10 років, визнаний найкращим інтернет-магазином 2022 року. Так, друзі, це невеличка реклама. Вибачте мене, будь ласка, і трішки потерпіть. От, але це ще не все. Хто не знає, то Єзебра просто супер швидка доставка з Польщі. Ваша косметика їде напряму з Польщі. Термін доставки приблизно від 4 до 7 днів. Коли я замовляю в Київ, то до мене це все їде в принципі недільку, а сюди в Ужгород до мене приїхало це все за буквально 4 дні. Дуже швидко, я вам так скажу. На сайті Єзебра ви зможете знайти дуже багато косметичних брендів. Наприклад, Набла, Paese, це польський бренд косметики, також Хіан, Makeup Revolution, Ейвелін, Екоцера, це теж польський бренд, до речі, коротше кажучи, купа-купа всього цікавого та різноманітного. А ще на Єзебра роблять дуже часто шалені знижки. Тож, друзі, якщо вам цікаво подивитися, що у мене там є, то давайте переходити до макіяжу і до продуктів, які у мене тут сьогодні лежать. Друзі, я вибирала продукти виключно просто за рекомендаціями польських блогерів. Треба вже, мені здається, якусь рубрику просто окремо робити. І так, тут у нас тональний крем від Miss Sporty. Потім у мене тут палеточка бронзерів та контурингів від Makeup Obsession. Далі тут у мене ось такі кремові рум'яна від бренду Хеан, хайлайтер від Max Factor. Також у мене дуже крутий продукт, мені здається, це лайнер для ластовиння веснянок. І ще дуже цікавий продукт для мене, це ось такі кремові тіні від NYX. Хто не знає, у них з'явились ось такі підкладки, як типу Пілуїз, і сьогодні дуже сильно хочу це спробувати. Давайте робити мейк. Друзі, починаю все з консилера. Буду наносити сьогодні Rimmel Multitasker. Поки у мене трішечки застигає консилер, хочу, друзі, з вами поділитися моєю бідою. Дуже давно мене не було на каналі, через те, що я важко захворіла, я до сих пір хвора, щоб ви розуміли, але вже краще трішки. Я вже третю неділю хворію, точніше вже 3,5. Коротше кажучи, захворіла просто капець і ще й мало того, 2 неділі хворіла на кон'юнктивіт. Я чекала, поки це все пройде, щоб можна було фарбуватися і щоб було безпечно користуватися тушю. Бо, вибачте, по 300 гривень розкидуватися тушами, це, знаєте, якось не хочеться. Так, давайте починати з отаких цікавеньких продуктів від NYX. Зроблю вам свочика і сама подивлюся взагалі, що це за відтінки і з чого починати, бо хочеться два відтінки поєднати сьогодні на очах. Ось так вони виглядають, дуже насичені, яскраві, кремова така консистенція. Давайте на внутрішній куточок ока нанесу голубенький відтіночок. Не уявляю, скільки його треба набирати і взагалі, як він себе поводить. Набираю на синтетичний пензлик, наношу повністю на внутрішній куточок ока. Заповнюю половину повіки, знімаю надлишок і розтушовую ось тут в складочці. Слухайте, поки що продукт просто ідеально працює, дуже легко з ним працювати. Ще наберу трішки, додам. До речі, трішечки, в принципі, треба цього продукту, а я тут мигелю капець собі на руку. Наношу зелененький відтіночок. Одразу трішки на нижню повіку наношу.
Так, поки що мене влаштовує все, що тут відбувається. Давайте тепер це все закріплювати сухими тінями. Я візьму палетку від Niki Tutorials Beauty Bay і набираю ось цей голубенький відтіночок. Наношу його, власне кажучи, у складку повіки, там, де у нас голубий відтінок. Потім з палетки Мітчелла я візьму ось такий м'ятний відтіночок і нанесу його ось сюди, складочку. Далі я тут експериментую, капець просто як, бо ці відтінки я ще не пробувала. Хочу набрати ось такий зелений в палетці, господи, Niki Tutorials. І нанесу його на зовнішній куточок ока. Дуже темний мейк мені якось не хочеться робити. От обожнюю працювати на підкладках. Просто обожнюю, бо все набагато легше. Ну, ви бачите, що коїться. Я думаю, що це, знаєте, ці тіні краще, мабуть, наносити на голе повіко. Я так думаю, але ще треба протестувати їх гарненько. Проходжуся цим відтіночком зелененьким на нижній повіці. Не нанесла голубий ось цей кремчик. Далі, друзі, я беру прикрасу сьогоднішнього макіяжу. Ось таку палетку від Lotus Flower. І на мене дивиться тут, звісно, ось цей зелений відтіночок, ось цей зелений відтінок. І здається, що ось цей відтіночок, або ось цей, може, зробимо. Давайте на внутрішній куточок ока нанесу ось цей відтіночок Immortal. Не наношу, до речі, клей для глітеру, подивимося, як будуть ліпитися тіні. Ой, краса. І наступний відтіночок я візьму ось цей все ж таки джангл. Подивіться, яка краса. Так, поїхали. На нижню повіку я візьму відтіночок Mama Tutorials з палетки Niki Tutorials. Наношу пальчиком. На самісінький внутрішній куточок ока я нанесу клей для глітеру. Наберу жовтий сяючий відтіночок з палетки Made by Mitchell і нанесу у внутрішній куточок. Мої дорогенькі любі, давайте переходити до тонального крему. Ось так от він виглядає у відтіночку 100 Rose Ivory із рожевим підтоном. Скажу вам так, це тональний крем на повсякдення. Я, в принципі, так і хотіла, я якби знала, що я беру. От, для сьогоднішнього мейку він так дуже-дуже легенький, але що ж поробиш, що ж поробиш. От, давайте наносити спонжиком. Зараз покажу вам відтіночок. Він такий, знаєте, більш персиковий. До речі, у мене через хворобу, ніс я ще не вилікувала, є шелушіння. Лущиться моя шкіра, от тому зараз якраз перевіримо, що тут та як. Ну, ось так от тональний крем виглядає при першому шарі. Давайте я трошки спробую його нашарувати. Але скажу вам так, що він, в принципі, не нашаровується до якогось середнього покриття, от, або більш просто щільного. Нашарую у стратегічних своїх зонах. Він дуже легенький, реально на повсякдення. Мені, в принципі, дуже подобається, як виглядає моя шкіра. Вона дуже жива, натуральна. І, до речі, мої лущення він не підкреслив. Я вам скажу так. Ну і давайте переходити до рум'яшок від Хаан. Це у мене відтіночок 23 Coral. Що я вам хочу сказати? Ганялася я за цим відтінком, бо це такий самий популярний відтіночок. Зараз вам його покажу. Він дуже красивий, натуральний такий. В принципі, часто можна зустріти такого роду відтіночок. От, але якби красивий, чому б ні. Наношу спочатку пальчиком. Ой, буду сьогодні я зізда просто 80-х відчуваю. І давайте розташовувати це все спонжиком.
Але дякувати, що вони не настільки пігментовані, і я можу трішечки їх згасити. В принципі, мені подобається їх наносити спонжиком. Вони чудово таким методом наносяться. Валюха, зупинися, бо ти зараз будеш зізда просто 80-х. До речі, давайте сьогодні припудрю зону під очима пудрою новою від Ейвелін. Ось так вона називається. Вона, в принципі, є вже на сайті Єзебра. До речі, просто тоді, коли до мене їхало моє замовлення, це ще не було цієї пудри в наявності. Зараз вона вже є. Тому, хто хотів, дуже сильно можете замовити і спробувати. Кажуть, що це аналог пудри від Hourglass. Я вам скажу так, що це не повний аналог пудри від Hourglass, але щось в цьому є. В принципі, мені, до речі, вона подобається, мене все влаштовує. Якби нічого поганого в ній не бачу. Не можу сказати, що це ідеальна пудра, як Hourglass, наприклад. Hourglass для мене це просто топчик. Але щось подібне і як такий, знаєте, бюджетний аналог, в принципі, чому би ні? Хоча багато моїх колег зафукали. Багато кому з дівчат, моїх знайомих, б'юти-блогерок не сподобався. Не сподобалась, на жаль, ця пудра. Мене, в принципі, все влаштовує. Ну що ж, тепер переходимо до ось цієї палетки від Makeup Obsession. Ось так от вона виглядає всередині. Тут вам і контуринг, в принципі, такий більш-менш прохолодний. Ось і бронзер. Бронзер для мене дуже якийсь помаранчевий. Помаранчевий, тому я не буду з ним так сильно бавитися. От, а от з контурингом я все ж таки побавлюся. І так, набираю ось цей відтіночок BAV. Впрацьовую його в пензлик і теж не можу сказати, що це, знаєте, такий контуринг. Для мене це щось середнє між контурингом та бронзером, скажімо так. От, наприклад, як, господи, ось ця палетка двушка від Charlotte Tilbury, ось там такий відтіночок. Для мене це теж щось подібне. І, до речі, у мене є палеточка від NAM з відтіночком контурингу. Ось це теж для мене такий аналог, скажімо так. Пігментація у нього адекватна, можна спокійно нашаровувати. Ну, якщо це все наносити таким більш легким пензликом, не як у мене, то це буде ще більш легкий ефект. Давайте щось нанесу сяюче. Хочу спробувати ось цей відтіночок в якості такого сяючого бронзеру. Красиво виходить. Змішаю ці два відтіночка і нанесу трішки на ніс. Валь, трішки, що це таке? Господи, стидобисько. Окей, тепер з продуктів для обличчя в мене залишився ось цей хайлайтер від Max Factor. Відтіночок це 001 Nude Beam. І що я вам скажу? Зараз ви все побачите. Набираю і наношу. При такій кільцевій лампі все дуже насичено виглядає. Я розумію, що в мене на обличчі повний перебор, здається. Але скажу вам так, що в реальності все більш-менш адекватно. Хайлайтер сяє просто бомбічно, але вам скажу, що знову ж таки кільце робить все більш яскравим. В житті це трішечки, знаєте, трішечки спокійніше. Це такий хайлайтер на повсякдення. От. І він мені дуже подобається, що він вполіровується в шкіру, не підкреслює при цьому текстуру шкіри. От. Так що просто чудовий хайлайтер. Ну що, друзі, давайте тепер робити фіналочку. Я беру лайнер від Бель для ластовиння. І будемо зараз щось тут хімічити. Я так давно не робила, до речі, ластовиння. Ой. Коротше кажучи, отак от виглядає лайнер. І давайте пробувати. Не уявляю, що воно буде, але що ж поробиш? Тить, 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 тить. Слухайте, а це.
Щось аж занадто натурально виходить. Слухайте, друзі, дивлюсь на себе, і, в принципі, в польових умовах це непогано ще виглядає. Що я вам скажу? Давайте тепер поговоримо про продукти, які я спробувала. Скажу вам, що я про них думаю. До речі, ось це гель для брів, який я рекомендувала в попередніх якихось відео, а також в моєму тіктоці, підписуйтесь. Він, так, я його теж замовляла на Єзебра, майте на увазі. Давайте почнемо з того, від чого я просто в захваті, і це, звісно, ось ці штукенці від бренду NYX. Мені дуже подобається. Я хотіла, чесно кажучи, відтінок лавандовий, але його не було, на жаль. Але ви знаєте, мабуть, таки на майбутнє я собі прикуплю всі відтіночки, бо мені дуже сильно сподобалося. Пілу із бази, блін, ти просто фіг дістанеш. А це таке більш доступне, так що придивіться, реально, придивіться. Прикольна штука. Не буду на 100% рекомендувати, бо треба його ще нормально протестувати, але поки що я під дуже хорошим враженням, бо це легко тушується, легко наноситься, це нашаровується, немає жодних взагалі проблем, і це мало того стійке ще й, бо з руки це важко змивається, я вам так скажу. Тож, в принципі, поки що мені дуже сильно сподобалося. Потім тональний крем, теж поки що він мені подобається. Я його коли наносила в перший раз, ходила з ним цілий день, в принципі, нічого такого страшного з ним не було. Він себе веде, як всі звичайні повсякденні тональні кремушки. От, так що непогана річ, я розумію, чому подобається блогерам цей тональний крем. Він не підкреслив мені пори, якісь недоліки, лущення, які у мене зараз є на обличчі, тому дуже прикольна штука, також буду тестувати, не знаю, може в Інстаграм вам розкажу про свої фаворити, або може тут на каналі, якщо дійдуть руки просто. Коротше кажучи, десь колись почуєте 100% про нього. Рум'яна, чесно кажучи, поки що не розпробувала. Я в захваті від рум'ян від Rare Beauty, але, по-перше, це дорогущі рум'яна, хочеться знайти все ж таки більш дешеві такі аналоги. От, тому вирішила спробувати ось ці рум'яшки. Поки що мені подобається, і подобається те, що це не пекельна якась пігментація, це нормальна, адекватна пігментація, з якою справиться просто будь-яка дівчина. От, тому подобаються, не роз'їдають тональний крем, до речі, цього не помітила, але зауважу, я тестувала ось ці два продукти разом. Тобто я не знаю, як ці рум'яна будуть себе вести з іншими тональними кремами, тому буду тестувати надалі, але поки що мені подобається, я в захваті просто від відтіночка. Наступне, це ось цей хайлайтер. Слухайте, друзі, це просто моя знахідка, я взагалі в шоці, як це, чого це, я на нього подивилася, подивіться просто на цю красу у відтінку шампанського, це на повсякдення просто супер знахідка, ну і не тільки на повсякдення, бо він дуже круто нашаровуються і вполіровуються у вашу шкіру. Тож, ось цей продукт 100% раджу, якщо ви шукаєте якийсь відносно бюджетний, скажімо так, хайлайтер, то, дівчата, придивіться, це просто пушка. І ось така палеточка від Makeup Obsession. Що я вам скажу? Не повністю я в захваті, бо розумію, що не всі відтінки я зможу використовувати. Елементарно, ось цей помаранчевий відтінок, він мене просто засмучує. Але добре, не біда. Інші відтіночки, в принципі, можу використовувати. Тут ось цей такий, бачите, капець просто, який сяючий. Це, я думаю, на літо підійде мені, коли я буду така вся, надіюся, загоріла. То надіюся, що зможу використовувати такий бронзер. От, а ось ці два відтіночки мені дуже сподобалися. Реально дуже. Бронзер – це щось середнє, точніше, контуринг – щось середнє між контурингом і бронзером. Можливо, для когось це буде контуринг. Для мене це все ж таки
все-таки бронзер. І ось цей рефіл мені сподобався, бо це крутий сяючий бронзер. Я обожнюю сяючі бронзери додавати, тож дуже крута штука. Варто купувати чи не варто, враховуючи те, що тут мені, наприклад, підійшло лише два відтіночки, а ви така, наприклад, як я, по відтінку шкіри, то так. Тут уже питання, якби, хто що хоче. Ну і останній просто чудо-засіб – це маркер для листовиння. Я вам скажу так, що це просто ракета-петарда. По-перше, відтіночок дуже природній. По-друге, блін, це дуже легко, швидко і офігезно. Бо отой спрей, якщо ви пам'ятаєте, колориста, чи як він там називається, блін, ти поки навчишся робити ним ластовиння, то ти просто задовбешся. Тут ти взяв маркер собі, натицяв на обличчя і якби йдеш собі, радієш життю. Коротше кажучи, дуже крута штука, з якою неможливо переборщити, мені здається, бо адекватна пігментація, прибиваєте пальчиком і все у вас чудово виходить. Так що, Бель, вам просто велика вподобайка за цей продукт. До речі, цей продукт дуже швидко розкуповують. Полячки просто шаленіють по цьому продукту, так що майте на увазі, якщо ви хочете спробувати, то летіть і замовляйте, бо воно того варте. Це, до речі, була якась лімітована колекція, здається, але Бель її перевипускають частенько. І що я вам скажу, я просто під великим хорошим враженням, мені сподобалися сьогоднішні продукти, ну це реально тема. Це реально крута тема, треба взяти ще відтінки. Ну і звісно, на моїх очах розкішна палітра Кобра від Lotus Flower, це я просто мовчу. Це моя шалена любов, дуже раджу і рекомендую. Що ж, друзі, дякую вам велике за увагу, я надіюсь, що вам сподобалося це відео, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою шаленою. Я надіюсь, що ви мене також кохаєте донестями, як я вас жартую. Друзі, пишіть ваші коментарі, як завжди, діліться вашими враженнями від продуктів, можливо, хтось щось тут пробував вже, тому пишіть, обов'язково пишіть. Якщо хтось оце пробував, обов'язково напишіть ваш коментар, ваш відгук, бо дуже цікаво, це дуже рідкісна штука і здається, що на українському ютубі це взагалі ще не мелькало, а дуже бюджетна крута штучка. Так що, друзі, як завжди хочу сказати велике-велике дякую нашим Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям за те, що я для вас відзняла сьогодні відео. Обов'язково донатим, друзі, і не вішаємо носа, все у нас буде Україна. Дякую вам за увагу, всіх цілую, обіймаю, бувайте!